успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. Сьогодні в програмі українці продаватимуть паї через інтернет. У геокадастрі розробляють земельний eBay. Польський демпінг. Чи зможе конкурувати вітчизняна яловичина із дешевим імпортом? Кавун як велике серце. Японець вивів незвичний сорт баштанних. Молода капуста значно подешевшала. Тепер овоч можна купити по 2 гривні за кілограм. Цього року завдяки сприятливим погодним умовам пропозиції нового врожаю дуже великі. А це знижує ціни. Так, на ринку Херсонщини рання капуста просіла в ціні до 2-4 гривень за кілограм. На столичному ринку до 3,5-4,5 гривень за кілограм. У Львові за кілограм білокачанної правлять за 2,5 гривні. Експерти зазначають, слідом за молодими овочами подешевшає і старий врожай. Українці переходять на італійську каву. Лише у квітні Україна імпортувала популярного напою на 6,8 мільйонів доларів, повідомляє Державна фіскальна служба. Щороку в Україні росте попит на якісний ароматний напій. Відтак, лише з початку року в країну завезли кави більше як на 27 мільйонів доларів. Земельний eBay незабаром з'явиться в Україні. Онлайн-платформу для продажу прав оренди гектарів розробляють у Держземгеокадастрі. Про це розповів голова земельного відомства Максим Мартинюк. Для запуску торгів підписали меморандум про розвиток електронних аукціонів. Натомість для старту земельного онлайн-аукціону потрібен законопроект, що регулюватиме електронні торги. Однак розглядати земельні питання у Верховній Раді не поспішають. В Україні з'явиться конкурент вітчизняної яловичини. Держвецслужба дозволила імпорт м'яса з Польщі. Власної сировини в Україні не вистачає, тому охолоджену яловичину завозять із США та Австралії. Поява на ринку польського імпорту на ціни у супермаркетах не вплине, обіцяють експерти. Натомість вітчизняним фермерам від годівля худоби стане ще більш невигідна. Якщо ми беремо Польщу, Польщі виробляють великі ферми або великі конгломерати, і там ціна середньої яловичини більш низька. Тому на сьогоднішній момент для України вигідно дійсно як не дивно купувати яловичину за кордоном, ніж купувати в населення. Українські скотарі встановлюють антирекорди. За рік виробництво яловичини скоротилося ще на 7% до 4 тисяч тонн. Натомість ефективність м'ясного скотарства зросла. Нині з відгодованого бичка фермер отримує в середньому 100 кілограмів м'яса. Це на 5 кілограмів більше, ніж торік. Найкраще відгодовують худобу у Івано-Франківській області – понад 1,5 центнери з голови. У трійці найбільших вітчизняних виробників яловичини – Львівська, Івано-Франківська та Харківська області. Готову телятину через дорожнечу українці майже не купують. Наразі биток на ринку коштує більше 100 гривень за кілограм. За вирізку доведеться викласти більше 200 гривень. Кавун як велике серце. Фермер із Японії вивів незвичайний сорт баштанних. Тепер на його ділянці ростуть не круглі ягоди, а у вигляді великого серця. Над винаходом японець працював понад 3 роки, присвятив його своїй дружині. Тепер новинка популярна не лише серед закоханих. Купують диву ягоду і звичайні люди. Продають смачне серце по 150 доларів за штуку. Сільське господарство – це важка праця. Тут кожна деталь має значення. Будьте сильними, будьте з КУН.